Про необхідність уніфікувати систему рецептів на ліки для людей і тварин заявляють у Європейській бізнес-асоціації. Там вважають, рецептурність медикаментів лише для людей може призвести до того, що препарати просто купуватимуть у ветаптеках без рецептів. Крім того, заявляють і про труднощі у лікуванні тварин. Відтак, заговорили про необхідність запровадити єдину електронну систему рецептів і не тільки. Тему обговоримо з головою громадської організації «Спілка працівників фармації» Костянтин Косяченко у студії «Першого ділового». Отож, чому заговорили про питання уніфікації рецептів на медикаменти для людей і для тварин саме зараз? Я думаю, це питання законодавчо врегульовано. Я хочу сказати, що, мабуть, просто тому, що не дотримуються у нас суб'єкти господарювання цього законодавства, як відпуску з аптек для людей – рецептурні препарати відпускають без рецепта, так і з ветеринарних аптек. Потрібно сказати, що якщо ліцензується торгівля лікарськими засобами для людей, то ветеринарні аптеки навіть не потрібно отримати ліцензію. Так, це також парадокс, тому що вони часто торгують лікарськими засобами, які зареєстровані в Україні, і торгівля лікарськими засобами підлягає ліцензуванню, але в ветеринарній аптеці ліцензії немає. І, можливо, зайшла мова про те, що це треба упорядкувати. А чому саме Європейська бізнес-асоціація зацікавилася цим питанням? Чому вона його піднімає? Не Міністерство охорони здоров'я, ні якісь профільні відомства, які займаються цим питанням охорони здоров'я, а саме бізнес? Я не можу за них відповісти, але мені так здається, що це пов'язане, мабуть, з сільським господарством, тому що дуже великий вплив і на екологію, і на все інше, коли тварини приймають ті чи інші лікарські засоби, тому що тварини насправді хворіють тими самими хворобами, як і люди. Навіть онкозахворювання у них є, і ті чи інші препарати, які призначаються людям, призначаються так само і тваринам. Просто в нашій державі, якщо зареєстровано як лікарський засіб для людей, там певна випуск, наприклад, там 10 таблеток чи 20 таблеток. У світі для тварин інша упаковка, наприклад, там по 100 таблеток чи по 1000 таблеток. І відпускають в ветеринарних аптеках так, як це належить. А у нас із-за того, що, можливо, не врегульований цей ринок, він документи є, але він якось так працює сам по собі. Тому бізнес, мабуть, хоче впорядкувати це. Так мені здається. Я пропоную зараз заслухати заяву представників Європейської бізнес-асоціації. Власне, Дмитро Кирилюк сказав наступне. Перевагою лікування тварин є те, що зараз можна використовувати ліки для людей, які можна купити в звичайній аптеці. Проте домашні тварини хворіють і такими хворобами, як епілепсія, рак тощо. І тут виникають ускладнення. Адже ці ліки можна придбати виключно у людській аптеці і виключно за рецептом людського лікаря. Адже виходить, що, до прикладу, щоб пролікувати корову, яка забезпечує господарство молоком, потрібно отримати рецепт у людського лікаря. Це, по меншій мірі, дивно. От така думка. Це колізія. Насправді, з ним потрібно погодитися, тому що, хоча і ветеринарний лікар повинен виписувати рецепт, і ветеринарні аптеці повинні рецептурні лікарські засоби відпускати за рецептом, але з іншого боку, нема такого асортименту в ветеринарній аптеці, як є в аптеці для людей. І тут треба бізнес, той, який займається сільським господарством, тваринництвом, можливо, навіть якщо це тварини, які живуть вдома, звертають на це увагу. І вони хочуть упорядкувати для того, щоб була доступність і виписував, наприклад, ветеринарний лікар звернення не тільки до фармацевта в ветеринарну аптеку, а також і до фармацевта чи провізора у аптеку, яка відпускає лікарські засоби для людей. Але, знову-таки, зареєстровані лікарські засоби в Україні є процедура реєстрації лікарських засобів, там на безпеку, ефективність їх визначають. І, знову-таки, це для людей, а не для тварин. Можливо, тут треба проводити додаткові дослідження, тому що, скажімо, якщо для людини буде діючої речовини набагато менше, то, наприклад, одну таблетку треба вживати, а для тварини, можливо, це треба зразу 10 вживати. Тобто діючої речовини повинно бути більше. Тобто це питання не до кінця врегульовано, і бізнес, він завжди реагує на такі
виклики, на будь-які виклики. А як має відбуватися суто технічно цей процес уніфікації, скільки він може зайняти часу? Я думаю, досить швидко, якщо винести на публічне обговорення нормативний акт, там, чи постанову Кабміна, чи скажімо, там, наказ Міністерства охорони здоров'я, він проходить публічне обговорення місяць. Ну, за два місяці можна це питання реалізувати, якщо є підготовлена якісь пропозиції. Це має бути політична воля для цього, чи якісь економічні важелі? Що може стати поштовхом для такого рішення? Ну, то вже є поштовх. Європейська бізнес-асоціація – це досить впливова і потужна організація, яка може пропонувати розробляти ті чи інші нормативні документи і пропонувати законодавцям чи там Кабінету міністрів, наприклад, щоб вони приймали той чи інший законопроект. Тобто ця заява вже є поштовхом, одним із перших кроків для такого впровадження. Так. А які конкретні зиски отримає бізнес, якщо таке рішення буде ухвалено на законодавчому рівні? Ну, то, що я вже говорив, наприклад, якщо діючі речовини для тварини потрібно набагато більше, то 10 таблеток завжди буде у виробництві дорожче коштувати, ніж одна таблетка, але з більшою виготовлення однієї таблетки з більшою кількістю діючої речовини. Тобто тут може бути таким чином, що і економічні питання також будуть вирішені. Тобто лікувати тварин може стати дешевше? Безумовно. А на який відсоток, на вашу думку? От якщо взяти світовий досвід, от у світі, приміром, ліки для людей і для тварин різна консистенція цієї діючої речовини. У скільки відрізняється вартість? Ну, потрібно сказати, що у світі скрізь ліки досить коштовні. В Україні ще більш-менш ціни, якщо не брати імпортні вітчизняні лікарські засоби, у нас досить доступні. Я думаю, що якщо враховувати те, що приблизно 70% вартості лікарського засобу складає діюча речовина, тобто субстанція, з якої виробляється той чи інший лікарський засіб, то тут 10%, може 15%, більше ні. Тобто це невелика буде різниця в ціні. Але в масштабах країни може бути, так. І в масштабах бізнесу. А які саме тварини підпадають під необхідність уніфікації цих рецептів? Це тварини сільського господарства, тобто корови там чи які? Будь-які, тому що зрозумійте, наприклад, антибіотики. Вони впливають як на здоров'я людини, так і на навколишнє середовище. Ну от в ветаптеках можна придбати антибіотики без рецепту. І, власне, в цій бізнес-асоціації європейській говорять про певні ризики, що люди можуть купувати ліки для себе, використовувати їх для людей, але купувати у ветеринарних аптеках. Насправді це питання врегульовано і повинен бути виписаний рецепт. Це порушення нормативних актів, коли відпускають без рецепта той чи інший лікарський засіб. Але так само, як в ветеринарних аптеках, так само і в аптеках для людей, на жаль, на сьогодні можна купити рецептурний лікарський засіб без рецепту. Чому? Хто має це контролювати і за це відповідати? Що стосується аптек для людей, видає ліцензію орган ліцензування Державна служба України з лікарських засобів, і вона контролює. Що стосується ветеринарних аптек, я думаю, що тут буде Держспоживнагляд, тому що функції санітарної служби передали їм. І для відкриття ветеринарної аптеки зараз тільки висновок потрібен санітарної служби про те, що відповідає тим чи іншим вимогам. Але в постанові Кабінету міністрів прописано, що ветеринарний лікар повинен виписувати рецепт. І ці препарати повинні відпускатися за рецептом. Але насправді реальність інша. А в яких країнах вже повністю урегульовано це питання уніфікації рецептів для тварин і для людей? А в яких, навпаки, така ситуація, як в Україні, коли законодавчо одна ситуація, фактично інша? І чи є країни, де це питання взагалі не обговорюється і такий хаос відбувається фармацевтично? Я думаю, що в більшості цивілізованих країн це питання дуже, дуже врегульовано, тому що як ветеринарні, так і аптеки для людей контролюють і не можна купити в тій же Німеччині чи, скажімо, у Франції, ви не можете без рецепта купити рецептурний лікарський засіб. Це неможливо. І так само для тварин. Тому що не тільки контролюють здоров'я людей там, і відпуск, але й контролюють, як буде впливати на навколишнє середовище, якщо тварина безконтрольно приймає цей лікарський засіб, і чи потрібно ті чи інші лікарські засоби тваринам, чи
ми ж беремо усі там і сільськогосподарські, і домашні тварини. Тут питання, ну, в цивілізованій країні давно вирішили це питання. Думаю, що хаос є в таких країнах, як наша, подібних. Цікава така інформація, що система має бути уніфікована, на думку представників Європейської бізнес-асоціації, з міжнародною ветеринарною базою ЄС в частині спостереження за побічними реакціями. Вони надали таку пропозицію запровадити єдину електронну систему рецептів. Ваша думка, як це може бути впроваджено? Чи є в нас достатній рівень захисту інформації тощо для запровадження такої системи? У нас вже є електронний рецепт. Ну, це не зовсім той електронний рецепт, який існує в інших країнах, і де багато років цей працює. Але вже така є система. Хворий іде, якщо це людина, так, іде до свого лікаря, йому виписують електронний рецепт, і за безкоштовними ліками він іде в аптеку. Це вже існує. Тому я думаю, що реалізувати нескладно це питання. А чому до нього не поверталися раніше, не піднімали його раніше, якщо бізнес має певні такі додаткові витрати у зв'язку з тим, що потрібно купувати тварин, ліки для тварин дорожче? Тощо, чому лише зараз про це заговорили? Тому що зараз уніфікується законодавство дуже сильно з законодавством, з директивами Європейського Союзу. І багато вже законів за останні 5 років, 6, може більше, абсолютно ідентичні з директивами Європейського Союзу. І там ці вимоги є. Тому я думаю, що зараз настав той час, коли ну, якщо не буде виконана ця вимога, скоріш за все, можуть бути закриті ринки для нашої продукції сільськогосподарської в європейські. Ринки можуть бути закриті. І, власне, це буде великим таким ударом по українському бізнесу так. та доходам. Коли прогнозуєте, таке може статися? Це перспектива 5-3 років, року? Або все ж таки до цього часу встигнуть привести все до ладу? Якщо буде політична воля, як кажуть, це можна зробити досить швидко, 2-3 місяці. Якщо це потрібно законодавче врегулювання, якщо закон потрібен, то, я думаю, десь півроку. Але це можливо реалізувати. Ну, от зазначається, що для фінального запуску цієї системи необхідне прийняття проєкту закону про ветмедицину, який наразі готується у Держспоживслужбі. Ще одне питання, яке підіймає Європейська асоціація бізнесу, це оформлення паспорту для тварини. Ваша думка, як це відбувається в Україні, наскільки ці процеси прозорі і, знову ж таки, що це дасть бізнесу? Я не спеціаліст в цій сфері, але, як на мене, потрібно, щоб однаковий підхід був до, скажімо, будь-який ветеринар, чи це приватна практика, чи це державна практика, він повинен мати право. Якщо він має ліцензію, держава дала йому таке право, він має право оформляти цей паспорт, видавати, тому що, наскільки я пам'ятаю, мені так здається, що сьогодні для того, щоб отримати паспорт для тварини і виїхати за кордон, потрібно обов'язково брати тільки в державній клініці такий документ, ну, якщо я не помиляюсь. То мені здається, тут повинна бути певна лібералізація для того, щоб будь-хто, хто має ліцензію з ветеринарних лікарів, міг видавати такий документ. Поточню, що за даними Європейської бізнес-асоціації, знову ж таки, якщо, до прикладу, тварину потрібно вивезти за кордон, то необхідно звертатись до державної уповноваженої ветеринарної клініки, повторно заповнювати усі необхідні документи та проходити повторну вакцинацію. Наскільки вивіз тварин за кордон – це приватне питання чи це питання бізнесу такого широкого? Ну, я знову таки, тут повинна бути держава дала право, дала ліцензію лікарю, значить, він відповідає цим вимогам. Тому мені здається, що не повинно бути такої обмеження для людини. Більшість людей як і самі отримують вакцини, так і слідкують за своїми домашніми улюбленцями. Тому якщо лікар має ліцензію ветеринарну, якщо він поставив, що він зробив вакцину, інше питання, якщо він цього не робив, а просто записав, то він повинен понести відповідальність. Але в цілому, я не думаю, що повинні бути такі обмеження, що тільки в державну клініку. Скажіть, будь ласка, як зміниться ціна на ліки для людей, якщо така уніфікація буде здійснена? Ніяк, мені здається, ніяк не зміниться. У нас вільний ринок і ціноутворення, в тому числі на лікарські засоби, на жаль, на мій професійний погляд,
на жаль, не повинні вони формуватися ринковими механізмами. У усіх країнах це досить зарегульоване питання, і потрібно, щоб держава впливала на процес ціноутворення на ліки, тому що доступність до лікарських засобів – це, ну, питання, скажімо так, національної безпеки. Це обов'язково потрібно. Людина повинна мати доступ, і не тільки фізичний, щоб піти в будь-яку аптеку, а ще й і економічний доступ. Тобто ціна повинна бути справедлива. Чи не вважаєте ви, що може бути така загроза, корупційна складова, звичайно, якісь люди нечесні на руку, і пацієнти, люди будуть приходити до ветаптек, купувати ліки дешевші, як це відбувається зараз, ліки для тварин, і користуватися, використовувати їх для себе? Мені здається, що вони не дешевші, тому що якщо їх продають без ліцензії, не отримуючи ліцензію в Держлікслужбі, то, скоріш за все, їх продають з ПДВ. На лікарські засоби ПДВ пільгове 7%. А якщо продає ветеринарна аптека, вона не має ліцензію, значить там 20%. Навряд чи буде дешевші лікарські засоби ветеринарній аптеці. Немає такої загрози? Ні, я не вбачаю. А якісь вбачаєте загрози з цієї уніфікації? Я вважаю, що просто треба дотримуватись законодавства. Тобто у нас зараз, якщо до європейських імплементують з директивами, з європейськими, головне, щоб їх дотримувалися. У нас непогані, навіть гарні, багато законів написані, на жаль, їх не виконують. А як в інших країнах борються з тим, що закони є, а їх не виконують? От саме у цій царині? Там дуже просто. В Європі перше порушення закону, це буде, мабуть, десь 1020 євро штрафу, а на другий раз назавжди відберуть ліцензію, ніколи ти її не отримаєш. Це у клініках? Це у аптеках. У аптеках, у ветеринарних аптеках і у аптеках, звичайно. Я думаю, ветеринарні аптеки, я не знаю світовий досвід там глибоко, але мені здається, що так само буде. Дякую, пане Костянтине. І з Костянтином Косяченком обговорили заяву Європейської бізнес-асоціації про необхідність уніфікувати систему рецептів на ліки для людей і тварин. Залишайтеся на першому діловому, щоб бути першими.